Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 квітня. Сьогодні у випуску. Міська влада Сум не бачить підстав для підвищення ціни на проїзд в маршрутках. Олександр Лисенко – підприємець, а тому не має права обіймати посади в органах місцевого самоврядування, стверджує екс-очільник міста. Пофарбували, відремонтували та перевзули. 100 тисяч гривень витратили сумські тролейбусники на оновлення підприємства. Проблема вивозу сміття в Сумах стає хронічною. Хто і в який спосіб це робитиме, ніби вже визначили на конкурсі 14 лютого. Та поки міська влада керується останнім рішенням виконкому, згідно з яким тимчасові договори на послуги діють з трьома компаніями. Від самого ранку на площі Незалежності один з переможців лютневого конкурсу товариства «Сумбудкапітал» організував показову демонстрацію своєї матеріально-технічної бази та готовність до виконання обов'язків з вивозу сміття. Директор підприємства демонструє документи на техніку і запевняє, з 1 травня, як і було зазначено в умовах конкурсу, вони почнуть вивозити сміття в 9-10 мікрорайонах на вулиці Дзержинського, Ремісничій та Металургів, де раніше працювала «Грінко Суми». Я на сьогоднішній день не знаю, что заключила местная власть. У меня есть договор, который никем не оспорен, ни в суде, никем. Я исполняю условия договора. Вот пришли машины первые, я их подогнал, чтобы увидели вы, увидела власть, увидели все, что все-таки они есть. Они здесь стоят, вот находятся, что все-таки приезжают контейнеры, которые новые, которые оцинкованные, которых раньше в городе не было. Что все условия, которые мы брали на себя, мы выполнили. Від влади, говорять, надавачі послуг чекають лише тарифу на вивіз сміття. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Лисенка, згідно з рішенням виконкому від 24 квітня компанії «Сумбудкапітал» поки немає в переліку тих, хто вивозитиме сміття в Сумах з 1 травня. Чим більше компаній, які хочуть вивозити мусор в місті Суми, ми приветствуємо боротьбу за мусор і боротьбу з мусором. Єдине, що у нас один-єдиний питання. Чому ці машини не були предоставлені на час проходження конкурсу? Почему только сегодня, когда прокуратура занялась законностью прохождения конкурса, почему они быстро начали закрывать все эти свои погрешности? Мы до сих пор, кстати, не знаем, есть ли у них те паспорта, владеют ли они контейнерами, где акты покупки, где акты власти на контейнера, на машины. Потому что можно показать сегодня, опять же, еще раз обмануть. Та демонстрація техніки – перший крок до того, що кандидатуру «Сумбудкапіталу» розглядатимуть. Щоправда, після доведення законності конкурсу. Повторний же конкурс на перевізників сміття, говорить Олександр Лисенко, може бути проведений лише за рішенням суду. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Міська влада Сум не бачить підстав для підвищення ціни на проїзд в маршрутках. ВО міського голови наполягає на обговоренні за круглим столом з перевізниками проблемних питань. Переконує, заявлений на вівторок страйк маршрутників не має позначитись на комфорті сумчан. За словами Олександра Лисенка, зранку 29 квітня на лінії вийде чи не весь комунальний транспорт. Завтра сумчани на роботу попадуть. Договоренності про повищення стоїмості проїзду маршрутних таксі нет. Потому что сегодня нет у нас планов на подорожание проезда в муниципальном транспорте. Мы готовы сегодня идти на диалог. Мы готовы сегодня рассматривать различные способы. Это может где-то какие-то вносить изменения, идти на какие-то уступки, но не касающиеся на сегодняшний день стоимости проезда. Без рассмотрения и громадского обговорения с жителями города вопрос о подорожании проезда рассматриваться не будет. Пофарбували, відремонтували та перевзули на понад 100 тисяч гривень. Стільки власних коштів витратили сумські тролейбусники на оновлення підприємства. Як живе комунальне господарство нині, з боргами чи без? Та чи готові тролейбусники забезпечити сумчан транспортом на випадок страйку перевізників? Дивіться далі. У літо з новим обличчям. Аби створити одне, витрачають 2 дні роботи та близько 5 літрів фарби. От ззаді мене стоять 2 тролейбуси, які ми привели в порядок. Таких тролейбусів вже зроблено в цьому місяці 7. 3 у нас буде розкрашених автобусів цвіта природи. Всі інші тролейбуси до кінця мая, це десь до 15 тролейбусів, будуть покрашені. До нового обличчя нове взуття. Відтепер їздити містом стане безпечніше, бо транспорт перевзули. Количество 26 покрышек троллейбусных и 10 автобусных. То есть сегодня автопарк работает без аварийной резины. Металевые каркасы, запах фарбы и электрозварки. Журналистам показывают место, где троллейбусы получают второе життя.
троллейбусном депо я работаю 8-й год. Ни для кого не секрет, что транспорт уже у нас поношенный и очень здорово. Стараемся, чтобы выглядел более-менее по-людски. Транспорт идет полностью, проходит ТО, проходит реконструкцию. Мы стараемся своими силами восстанавливать тролейбусы, находим запчасти. Вирішують і наболіли для працівників питання. Погашається заборгованість по заробітній платі і маємо надію, що на початку тижня вже буде повністю погашена заборгованість по зарплаті. З приводу страйку перевізників Олександр Перчаков запевняє, його підприємство готове підставити місту плече. Ми по максимуму готові будемо во вторник випустити. У нас планових 17 автобусів, ми постараємося випустити повністю планових 17 автобусів, один резервний. І планових у нас ходить 41 тролейбус, але ми на 5 тролейбусів обов'язково увеличимо. Це те, що дозволяє на сьогоднішній день мощність нашого підприємства. Це 45 тролейбусів і 17 автобусів. Вітаю вас в нашому салоні і бажаю вам приємної поїздки. Пасажири електротранспорту і надалі їздитимуть за гривню. Враховуючи непросту ситуацію, підвищувати ціну на проїзд підприємство не планує. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Олександр Лисенко – підприємець, а тому не має права обіймати посади в органах місцевого самоврядування та балотуватися на посаду мера. Таку інформацію сьогодні озвучив на прес-конференції екс-очільник міста. Як довірена особа кандидата на посаду міського голови Анатолія Жука, Геннадій Мінаєв визначив 5 блоків питань, які мав донести журналістам. Асфальтний завод не працює, Зеленбуд та Міськсвітло не фінансуються, фонтани не підключені, навіть прапор ЄС не майоріє на театральній площі. Порція критики екс-мера, що позиціонував себе господарником, адресується владі новій. В місті повністю зупинено комунальне господарство. Практично воно не працює. І в першу чергу це зв'язано з тим, що міський совет и исполняющие обязанности городского мэра не понимают, как этот процесс финансировать, как проводить закупки материалов. Лисенко Мінаєв звинувачує в рекламному і сміттєвому колапсах, запевняє, працювати з 1 травня мають переможці конкурсу. Рішення исполкома по назначению, волонтаристскому назначению перевозчиков твердых бытовых отходов в городе Сумы как-то «Экопоинт», бывшая «Гринка», как-то «Амусон», как-то третья компания «Сервис Ресурс» является незаконным. На сегодняшний день проведен конкурс. Судебного решения по отмене этого конкурса нет. З підприємцями щодо перетягів давно можна було знайти компроміс, як і з містоутворюючими Фрунзе і Хімпромом. Не принято было решение по поделу земельных делянок на компрессорном производстве, поэтому СМПО имени Фрунзе и ТОВ СМПО уходят на рассрочку платежей по земле. И, естественно, в этом году городской бюджет не досчитается 16 миллионов гривен. Это преступление. На ближайшую сессию выносится решение о снятии пильги по Химпрому, что приведет в конечном итоге, что Химпром вообще не станет платить за землю, так как находится в стадии санации. То есть мы еще теряем 5 миллионов. Того 22 примерно миллиона мы потеряем, город потеряет в этом году. Виконувачу обов'язків дісталося і за так зване використання адмінресурсу. Геннадій Мінаєв дивується фотографії Лисенка на муніципальному порталі і не розуміє, де прозорість нової влади, яка показує громаді свою декларацію, щоб за кілька днів її прибрати. В розділі відомості про фінансове зобов'язання, де вказується утримання зазначеного в розділах 3-5 майна, стоят прочерки. Это значит, что все, что есть у Александра Николаевича, обозначено как имущественные права, квартиры, дома, автомобили. На их содержание в прошлом году не было истрачено ни одной копейки. Слабкістю пояснює небажання Олександра Лисенка перейменувати вулицю Першотравневу на Героїв Майдану. Опитування ж мешканців з цього приводу називає фальсифікацією. Смотрю пункт 9 на втором подписном листе. Забияка Мария Юрьевна. Улица Добролюбова, номер дома. Да, я звоню, говорю, Юрий,
говорю, что такое? Твоя дочь против переименования улицы. Он говорит, Геннадий Михайлович, ну, вообще-то Мария Юрьевна, конечно, моя дочь, но вряд ли она понимает, что такое герои Майдана, потому что ей всего лишь 3 года. Та найбільш обурений Геннадій Мінаєв звісткою про те, що пан Лисенко досі приватний підприємець. Екс-мер посилається на витяг з єдиного державного реєстру підприємців і нагадує, ФОП не має права бути ВО міського голови і балотуватися на посаду очільника міста. Це нонсенс. Це бомба для всієї України. Такого я собі навіть в страшному сні представити не мог, щоб пойти на такое нарушение. Сегодня у Лысенко только один путь. Уже никуда можно не баллотироваться. Сегодня прокуратура составляет протокол про коррупционные дії, подает в суд, проходит суд и звільнення с посады. Другого пути нет у этого человека. Я прошу прокурора действовать, потому что, по сути дела, сегодня я огласил так называемую заяву про злочин. Щодо кандидатів в мери, а станом на сьогодні їх 4, переконаний, жоден, окрім Анатолія Жука, шансів немає. Олексій Мовчан набере мінімум голосів, Олександр Лисенко брати участь у виборах не може, Сергій Клочко, попри досвід, теж не стане першим. Єдине, з ким можна було поборотися – Микола Клочко. Втім, він кандидатом поки не зареєструвався. Основна боротьба за пост міського голови розвернеться між Николаем Клочко, если он выдвинет свою кандидатуру, и Анатолием Жуком. Победит, конечно, наш. Если Клочко не выдвинет свою кандидатуру, то, к сожалению, интриги уже не будет. Будет просто, так сказать, поход в мэры Анатолия Жука. Наступник прийде, лад наведе. Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. «28 років тому в Україні сталася трагедія, яка перевернула уявлення людства про безпеку мирного атому. У Сумському сквері чорнобильців цієї суботи пройшов мітинг-реквієм за тими, хто віддав своє життя і здоров'я у боротьбі з радіоактивним лихом. Мітинг починається з панихиди за загиблими. Багато сумчан, незважаючи на суботній день, прийшли віддати шану тим, хто своїм життям врятував людство від страшної загрози. Сергій Демченко у липні-серпні 86-го був призваний військкоматом на ліквідацію наслідків аварії. Виконував роботи з підготовки до будівництва саркофагу. Як зазначено у медичних довідках, отримав дозу опромінення у 21 рентген. Пригадує, рівень радіації тоді вимірювали на дільниці за декількома дозиметрами, але офіційно фіксувалися лише найнижчі показники. Вообще ощущалось, что ты получил хорошую дозу, ощущалось. Все болит, сверху донизу, ноги, руки, голова. Ну, если говорить об ошибках, ошибок было много, не говорилось. Я судить не пытаюсь, я выполнял свою работу. Незважаючи на ситуацію в державі, керівництво області обіцяє допомогти чорнобильцям із ремонтом диспансеру. Ну, сьогодні надійшла така пропозиція, скарга про те, що потребує ремонту диспансер радіаційного захисту населення. Ми будемо піднімати питання про ремонт даху, там близько 300 тисяч гривень, але найближчим часом ми будемо піднімати це питання на сесії Сумської обласної ради. Попри велику кількість проведених розслідувань, головна причина вибуху 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС так і не встановлена. Україна ж готується вкрити станцію новим саркофагом. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Піти на роботу та повернутися з нею цілим і неушкодженим. У Всесвітній день охорони праці посадовці відзначили тих, хто стоїть на сторожі людської безпеки та життя. Серед нагороджених – і Суми Обленерго. Тут зібралися ті, хто сумлінно ставиться до своїх обов'язків з охорони праці. Для Суми Обленерго питання безпеки людей завжди було пріоритетним. На підприємстві створили належні, а головне – безпечні умови праці. За це енергетики отримують подяку від Сумської обласної ради. Директор з охорони праці Анатолій Мовчан говорить, ця нагорода – спільний внесок усіх працівників.
Безопасные условия труда, сохранение здоровья и жизни работников – это основная та задача, которая стоит перед всем коллективом. Это очень большая и сложная работа, поэтому этот праздник для всего коллектива. З метою профілактики виробничого травматизму в області щороку влаштовують різноманітні заходи та конкурси. Цього року на охорону праці дивилися очима дітей. У конкурсі дитячого малюнку призове місце здобула і Штепівська школа-інтернат. Її вихованці добре знаються на правилах безпеки, бо заклад підшефний Сумиобленерго. Я намалювала, щоб обережно користувалися прасками, телевізорами. Своїми малюнками хотіла привернути увагу до правильного поводження з електроприладами. Порушення правил техніки безпеки – найчастіша причина нещасних випадків. Як цьому запобігти, вихованцям Штепівської школи-інтернат енергетики розповідають регулярно. Під час візитів до закладу. Результати таких занять вже є. В даному конкурсі ми приймаємо участь уже декілька років поспіль, але в цьому році ми маємо переможця обласного конкурсу і маємо призи і подарунки, за що ми вдячні і організаторам конкурсу, і нашим шефам, які сприяли участі дітей в цьому конкурсі, допомагали нам матеріально. З питань охорони праці Сумиобленерго тісно співпрацює з Держгірпромнаглядом та Фондом соціального страхування, а в своїй роботі керується принципом – найдорожче для людини – її життя. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Цікаву і корисну інформацію дивіться далі і залишайтесь на каналі АТВ.